Чиновник повинен бути креативний в будь-якій галузі. Коли я прийшов на державну службу, я приніс з собою такі, можливо, бізнес-стандарти. Ми жили в такій ілюзії, що там весь світ, вся Європа тільки чекає, щоб Україна прийшла. Толеранція до різних форм меншин, так? Це в Україні дуже болісне питання, ми ще до нього не дійшли. Стосунки польсько-українські і залишаться непростими. Ми показали іншу Україну, якої поляки не знали. Вони завжди нас вважали такою трошки відсталою, периферійною нацією. Світ належить оптимістам, а песимісти в ньому тільки глядачі. Вітаю! Charisma.ua сьогодні у Львові має унікальну нагоду поспілкуватися з людиною, яка добре відома не лише у Львові, а в цілій Україні, у Польщі, у світі. Ми маємо серію передач про дуже неймовірних, важливих людей для України, які творять харизму. Ці люди різних професій, різних спеціальностей, але в свій певний період часу вони зробили дуже важливі і потрібні для нашої країни, для нашої розбудови проекти, речі, які сьогодні дуже добре говорять про українців як націю, яка здатна боротися, яка здатна бути сильною. Сьогодні у нас у гостях Лев Захарчишин. Вітаю, Леве! Вітаю. Лев Захарчишин – це дипломат, людина, яка була майже дві каденції консулом у Гданську. Це керівник департаменту міжнародних зв'язків у Львівській обласній адміністрації понад 10 років. Це пластун, це людина активної громадянської позиції, громадський діяч, інтелектуал. А сьогодні це дипломат, який працює вже в громадському секторі, в центрі, Європейському центрі солідарності у Гданську. Львівщина, я знаю, за ці 10 років твоєї каденції була дуже успішною з точки зору таких і білатеральних стосунків з іншими країнами, але окрім того, це були різні проекти, які дуже часто фактично Львівщина витягувала формат співпраці міжнародної, особливо в такі часи, знову ж таки, там Януковича, інших часів, тобто була дуже близькою до цього вікна в Європу і фактично закривала такі питання презентації України, не просто Львівської області, а цілої України. Це була дуже важлива робота, така небайдужа, це була робота з молоддю. От як ці проекти, як вони продовжують працювати далі, і чи є, можливо, школа тих людей, які продовжують цю роботу? Ну, тут, мабуть, треба сказати, що я в державну службу прийшов не після здобуття вищої освіти, я досить довгий час був в бізнесі, тому, коли я прийшов на державну службу, я приніс з собою такі, можливо, бізнес-стандарти. Тобто, зокрема, ну, є така хвороба в чиновників, думаю, не тільки в українських, це така інертність, пасивність, тобто є певні твої обов'язки, які ти маєш виконати, а поза то, чого я це маю робити, от є така фраза. Та? А я якраз прийшов для того, щоб мені це було цікаво, тобто ну, я навіть сміявся, що я є спонсором обласної адміністрації, тому що та зарплата, яку я там отримав, вона не покривала витрати на бензин, на якому я їздив на приватній машині, очевидно. І це була така моя, ну, якщо хочете, ну, може не хобі, але такий мій проект, мені це було цікаво, і тому ті речі, які я робив, чи ті мої колеги, з якими ми це робили, вони не були формальні, по суті, тому що не було тих формальних рамок. От. І те, що стосується співпраці там, з іншими регіонами, в тому числі з Тюрингією, це насправді дуже важливо, тому що це зараз для України дуже важливо, а тоді, там, 10 років тому, воно було ще більш актуальне. Тому що Україна дуже довгий час така, в такому закритому форматі розвивалася. Після падіння Радянського Союзу, на жаль, оці наші зв'язки з Радянським Союзом, з Росією, з іншими тими республіками, вони нас якби втримували в тій оболонці колишнього Радянського Союзу. І дуже важливо було йти в протилежний бік, тобто йти в Європу, тому що ми хотіли йти в Європу, ми не до кінця знали, що таке Європа, і тому такі проекти, пов'язані з Європою, з європейськими партнерами, вони були надзвичайно важливі для нас, щоб зрозуміти краще, куди ми йдемо, а найважливіше зрозуміти, що нас там очікує і що від нас там очікують. Тому що деколи ми жили в такій ілюзії, що там весь світ, вся Європа тільки чекає, щоб Україна прийшла. І от перепрацьовування цієї теми, що насправді це не їм потрібно, а це нам потрібно, це наш виклик, це наше завдання, це наша домашня робота. Це ми маємо навчитися стати європейцями, а не європейці будуть підлаштовуватися під пострадянську, корумповану,
таку пасивну Україну. Це ті завдання, які особливо для молодого покоління, тому ти згадуєш молодіжні проекти, перш за все, вони були скеровані на молодь, на те, щоб вони мали можливість побачити цю Європу, зрозуміти, поспілкуватися з ровесниками і будувати потім ту Європу в Україні. Ось, і тому, ще раз кажу, підходи були такі нестандартні, бо я прийшов з іншого середовища. Я б зараз собі задавав питання, от щось треба зробити, щоб це було цікаво. Якісь моменти, особливо от, дуже важливі були моменти промоції регіону, тому що цього раніше практично не було. Це все зводилось до таких формальних контактів, там приїхала делегація, прийняла делегацію, але ніхто не мислив категорією регіону, як певного, певної території, яка має мати бренд свій, яка має мати якісь свої такі маркери, які будуть пізнавані за кордоном. Наприклад, ми почали створювати аплікацію для мобільних телефонів про Львівщину. Так, цього не було. Львів, як місто, мав. Львів завжди був крок попереду в тих питаннях. А Львівщина завжди якось чогось до того не доходило. І от ці моменти, коли я мусив переконувати своїх певних керівників тоді, що це потрібно, вони так дивились на мене з підозрою, бо завжди, коли ти приходиш з якою ініціативою, з якою там треба щось заплатити, то завжди дивляться, ага, він щось там з того має. І оце завжди переламування того стереотипу, що це потрібно, що людина, яка приїхала, чи яка там навіть не приїхала, якась десь там в Німеччині чи в Польщі, мусить загуглити Львівську область і зайти на ресурс, в якому вона отримає інформацію. Не мусить вона шукати по інтернету, а мусить бути це вже так, як і по інших продуктах. Так? Тому я вважаю, що це дуже важливо. Чиновник повинен бути креативний в будь-якій галузі. Чи це фінанси, чи охорона здоров'я. Тому що креативність зараз – це найбільш затребуваний ресурс в світі. Хотіла запитати, власне, про великий шмат роботи вже після Майдану в Гданську, будучи на посаді консула. Той шалений порив підтримки, який зараз ми відчуваємо від Польщі, він до війни, до відкритої фази війни, він таким не був. І стосунки польсько-українські і залишаться непростими. І в нас ще дуже серйозна домашня робота, зараз з нашими польськими партнерами, щодо нашого історичного минулого. І перш за все, це домашня робота для наших польських друзів, тому що там панують, є певні середовища з такими дуже антиукраїнськими проявами, які, на жаль, ще й підсичуються російськими грошима. Ось. І тому, коли я приїхав в Гданськ, Гданськ – це взагалі унікальне місто, воно трохи подібне до Львова, бо воно після війни Другої світової зазнало докорінної трансформації, так як і у Львові змінилася структура населення, євреїв знищили, поляки виїхали, приїхали українці з навколишніх міст і сіл. Гданську так само, німців виселили, приїхали поляки. Тобто це є місто, яке добре розуміє проблеми от таких міст, як Львів. Але найважливіше було те, що це місто солідарності, тому що там повстала польська солідарність, вони дуже гордяться тим, що вони є, власне, цим батьківщиною солідарності. І оця ідея солідарності, вона там дуже сильна, так? Вона культивується. І тому там легше розмовляти про якісь такі проекти. І тому, коли я приїхав, я розумів, що дуже важливо створювати такі проекти, які би для поляків, і не тільки для поляків, бо це місто туристичне, воно на межі там з Скандинавією, відкривати Україну, яка вона є, тому що вони її не знали. Взагалі, Польща зараз для себе відкриває Україну, і то це ще далеко не реалізована річ. Завжди існував стереотип в Європі, в Польщі, про те, що Україна така гарна, мила, там гарні жінки, там смачний борщ, і все. Так? Тобто уявлення про Україну як про модерну націю, яка має потужну культуру, яка має науковий потенціал, філософський, технічний потенціал, воно десь на маргінесі, воно просто не існувало якби, в усвідомленні цих людей. І тому ми вирішили, що треба робити проекти, які би, власне, пробивали цю стіну незнання, причому робити проекти, перш за все, в галузі культури, сучасної української культури, скеровані на польську публічність. Тобто не привозити черговий там хор Ланку з якогось там
гарного районного центру на Прикарпатті, що постійно робили наші колеги перед тим, бо це найлегше, так? Домовитися з головою районної чи обласної ради, посадити в автобус самодіяльність, привезти. Прийдуть, очевидно, українці з меншини, і на тому уявлення про українську культуру закінчувалось. І ми для себе поставили завдання вести найсучасніше. Ми, ну, перші наші проекти, вони були спільно з Шекспірівським театром, це теж така унікальна інституція в Гданську. І, власне, тоді вдалося запросити і театр Франка з Києва, міністр культури тоді особисто, як актор виступав там. І проекти Влада Троїцького, Даха Браха, інші. Тобто такі речі, які насправді на Заході творили ефект бомби, так? Що це українське. І поляки теж, вони оцей момент, коли там виступав цей проєкт Влада Троїцького був, ну, насправді воно має величезний вплив емоційний, люди виходили на сцену і цілували музикантам руки. Тобто ми показали іншу Україну, якої поляки не знали, вони завжди нас вважали такою трошки відсталою, периферійною нацією, своєю колишньою там колонією, своєю окраїною. І тут ми їм показуємо зовсім іншу Україну. Це було надзвичайно важливо. Ми привозили джаз, ми привозили сучасних українських письменників. Ми привозили, франківчани привезли Шекспіра свого, зовсім якби такого модерного, так як вони там дуже потужний режисер Ростислав Держапільський. І це все було дуже круто, але це все робилося без копійки бюджетних коштів. Тобто треба зрозуміти, що коли я туди приїхав, це було подібно, як я прийшов в обласну адміністрацію. Я, в принципі, міг цього не робити, від мене цього ніхто не вимагав. Це була ініціатива, і в певні моменти я починав шкодувати, тому що це надзвичайно складно було знайти кошти, знайти спонсорів. Ніхто не розумів, про що ми говоримо, яка українська культура. Але завдяки хорошим партнерським стосункам з установами культури Польщі, нам це вдавалося. Ми знаходили людей, які нам симпатизували, які нас підтримували, і ми 16-й, 17-й, 18-й, 3 роки ми створили проєкт, який називався «Український тиждень». Там моя дружина дуже, власне, активно працювала, це фактично її була велика заслуга. І ми, не маючи жодної підтримки, зробили один проєкт, другий, третій. Потім постав Український інститут при МЗС, слава Богу, тому що це надзвичайно важлива інституція. Ми мали дуже хороші контакти з генеральним директором і маємо з Володією Шуйком. Він приїхав до нас, вони чули вже про те, що ми там щось робимо, приїхали. І тоді, власне, ми вже 19-20 рік, 20-й вже не було, була пандемія. 19-й рік ми зробили з ними гарний, потужний проєкт. Вперше, маючи державну підтримку, так як воно має бути, в принципі, не завдання консула організовувати процес, завдання консула допомогти. Зробити на це є спеціалізовані інституції. Слава Богу, воно у нас почало працювати, і зараз Український інститут надзвичайно важлива в політичному сенсі інституція, яка для світу відкриває Україну. Ще одне дуже важливо, бо сьогодні етап новий в житті, так, вже маючи великі за плечима досвід, унікальний досвід, ще одне плече сили і рівноваги – родина. Працювати в Центрі Солідарності, Європейському Центрі Солідарності у Гданську – це так само відповідально. Я знаю, що цей центр нагородив небагатьох українців, я знаю, що була нагорода. Було важливе визнання фактично українця в особі тебе тоді у Гданську, і це непересічна подія. Я знаю, що після цього отримав ще Сінцов таку нагороду. Ні, не зовсім так. Сінцов отримав нагороду, але іншу трошки. Ну, перш за все, мушу сказати, що для мене це велика честь і приємність працювати в цій інституції, тому що це унікальна інституція не тільки на Гданськ, на Польщу, це унікальна інституція на Європу, бо це поєднання моменту такого історичного музею, можна сказати, з певною платформою, яка покликана творити діалог чи дискусії на актуальні громадсько-політичні теми. Тобто це те, що, на мою думку, дуже потрібно зараз сучасній Україні. Тобто ми мусимо мати інституцію, яка зі своїх якби завдань буде змушена, це буде її обов'язком, говорити про ті теми, які важливі
В тому числі в контексті, наприклад, європейської інтеграції України. Тому що ми, наприклад, от скажу так от просто без якоїсь там систематизації. От толеранція до різних форм меншин, так? Це в Україні дуже болісне питання, ми ще до нього не дійшли. Так? Національні меншини, сексуальні меншини, люди з певними потребами. Тобто, якщо ми йдемо в Європу, ми повинні мати чітку відповідь на це питання. Як ми будемо будувати свої стосунки з різними людьми в нашому суспільстві? Тому що Європа – це країна демократії і прав людини. Як ми будемо будувати стосунки з нашими сусідами? Яка доля Європи? Що завтра буде з Росією? Це питання, яке от зараз, ну, десь там, ми про це не говоримо, ми говоримо, треба перемогти. А що далі? Ну, добре, ну, виженемо ми росіян на наші кордони. Це не вирішує проблеми стратегічної, тому що далі буде та сама загроза. Що має бути з Російською імперією завтра? І це треба вже сьогодні говорити, і це мають говорити інтелектуали, політики, не тільки політики, філософи, інтелектуали, для того, щоб прийняти правильні політичні рішення. Тому що від них, від правильності тих рішень, буде залежати не тільки доля України, доля Європи, перш за все, але і доля світу теж. І тому така інституція, звичайно, важлива. І ти згадала за Олега Сенцова. У них є така спеціальна нагорода за мужність в мистецтві. Тобто вони відзначають людей, які проявили мужність, які є митцями. І, власне, коли Олег сидів в тюрмі, ми проводили велику теж акцію на його підтримку, ну, в всьому світі і теж по лінії МЗС. І, власне, вони тоді його, він отримав нагороду, будучи в ув'язненні, отримувала його сестра нагороду. А потім, буквально там менше ніж за рік, коли його відпустили, він вже приїхав туди в Гданськ і була зустріч з громадою Гданська. Там було 80% поляків. І, власне, тоді Олег вперше, я пам'ятаю, він ще так, українська в нього була дуже слабенька, зараз він вже добре говорить. Тоді він вперше, ну, сказав, знаєте, я ще так українською добре не говорю, але пробував. Це теж такий момент був для нього, теж момент істини, розуміння того, що мова, наскільки мова є важливим маркером твоєї ідентичності. Тобто це є ця платформа, яка покликана стимулювати інтелектуальну працю на найважливіших напрямках. Ми повинні мати сучасний музей, інтерактивний, дуже такий емоційний, який розкаже про нашу дорогу до свободи і демократії, бо в нас немає такого. В нас у Львові, на жаль, немає ні одного нового сучасного музейного проєкту. В Гданську є як мінімум два таких проєкти. Це є Європейський центр солідарності і це є музей Другої світової війни. В Польщі це є музей Варшавського повстання, це є музей Полін історії польських євреїв, це є музей фабрика Шіндлера в Кракові. Тобто тут поляки на багато кроків вперед, і тут ми маємо в кого вчитися. Вони готові з нами співпрацювати для того, щоб творити такі проекти. Чому це важливо? Це важливо для молоді, це важливо для виховання. Тому що молодь зараз інакше сприймає інформацію, ніж наше покоління, і ми повинні з ними говорити їхньою мовою, мовою мультимедіа, мовою гаджетів, мовою відео. Тобто те, що для них є більш звичним, натуральним. Так? Тому одна з таких моїх ідей фікс є, ми зараз, до речі, над цим працюємо, поки що в такому плані теоретичних напрацювань, але ми готуємо концепцію обґрунтування такої інституції в Україні. І теж зараз ми домовилися з керівництвом, ми будемо зараз творити в Європейському центрі солідарності. Ну, поки що ще робоча назва – це «Український дім», можливо, вона буде інша назва, але таку українську платформу, на якій ми хочемо, власне, будувати діалог, будувати дискусії на тему «Україна і Європа», «Україна і світ», для того, щоб це українське питання, яке не буде завжди так гостро стояти, це тільки момент зараз історії так нас підняв. Так само ми зійдемо на якусь іншу платформу, але ми мусимо зайняти своє місце в європейському дискурсі. Мені дуже подобалося гасло десь, по-моєму,
ну, наших політиків, так, що ні слова про Україну без України. Оце мусить бути гаслом для кожного українця. Ми мусимо, я це полякам кажу, до речі, вони мені потім кажуть, знаєш, це ти класно сказав, це дуже правильна думка. Ми повинні на кінець навчити світ, що про Україну маєте говорити з українцями. Що ми маємо визначати концепцію того, яка має бути Україна. І тоді разом з вами вже визначати, як це зробити. І тому ми таку платформу зараз готуємо і будемо говорити про актуальні теми, які зараз дуже важливі, проговорити в польському соціумі, але не тільки в польському, тому що Європейський центр солідарності – це є платформа міжнародна. Там дуже часто гостями є німецькі політики, французькі політики, політики з країн Балтії, Скандинавії і так далі. Тобто це є європейська платформа. Так що моя мрія зараз – запустити цю платформу. І я буду радий, звичайно, якщо українські політики, Оксана, тебе запрошую теж. Дякую, для того, щоб... Ганну Гопко запрошую, бо дуже важливий цей український голос, дуже важливо, щоб нас чули. Я знаю, що в нас попереду багато проєктів, і я сподіваюся, що ми разом, спільно, пригадуючи, як ми тоді з Ганною в 8-му скликанні намагалися бути переконаними оптимістами, бо світ належить оптимістам, песимісти в ньому тільки глядачі, і ми розуміли, що ми маємо це робити. І нам дуже добре, і комфортно, і приємно, що в нас є багато друзів і партнерів. І я хочу подякувати за сьогоднішню розмову. Переконана про майбутню співпрацю, в нас ще буде багато так само. І я знаю, що ми разом спільно, великою командою, такою командою мурах, які будуть працювати у всіх напрямках. Ми маємо своїх агентів впливу, ми говоримо про дипломатію м'якої, але сили, ми говоримо про суб'єктність, ми згадували тут «Nas in Ukraine, about without Ukraine». І ми розуміємо, що нас далі чекає. Нас чекає виключно пришвидшення нашої перемоги з підключенням і підтримкою усіх тих партнерів, тих людей, які сьогодні допомагають нам. А Charisma.ua, дякую за можливість поспілкуватися, за розмову і сподіваємося, що далі нас ще попереду багато проєктів. Успіхів Charisma.ua. Дякую і вам. І разом до перемоги. Разом до перемоги.